вогнем мінометів і снайперів. Репортаж із передових позицій під Горлівкою. Про корупцію і не тільки. Чи оприлюднять стенограму телефонної розмови Трампа із Зеленським? Містер Джонс розказує правду. На кінофестивалі у Польщі переміг фільм про Голодомор. В Україні полудень, а отже час поговорити про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Поліція затримала водія вантажівки, який спричинив аварію на Житомирщині. У ній загинуло 9 людей. Вчора пізно ввечері на трасі Київ-Чоп біля села Великий Молодьків ваговоз в'їхав у автобус на узбіччі. Водій саме міняв колесо. У цей момент більшість пасажирів були на вулиці, 9 загинули на місці, 10 травмовані, їх шпиталювали. І ще одного винуватця аварії на Одещині, в якій загинули 9 людей, теж затримали. Це водій вантажівки, який виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся там з пасажирським мікроавтобусом. Троща сталася у суботу в Овідіопольському районі. Троє пасажирів мікроавтобуса у лікарні у тяжкому стані. Водія ваговоза теж ушпиталили і вже взяли під варту. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Виїзд на зустрічну смугу. Це дозволило кваліфікувати справу і дозволило вручити підозру водію вантажівки. Він взятий під варту для того, щоб спокійно і нормально забезпечити хід розслідування. У Харкові вночі підірвали банкомат Ощадбанку. Містяни почули гуркіт вибуху о 3:45 ранку. Він був такої сили, що пошкодив не лише апарат, вмонтований у фасад будівлі, а й саме відділення. Вибухова хвиля зруйнувала стіни, вибила двері, потрощила меблі. Скільки грошей вдалося викрасти нападникам, у поліції ще з'ясовують. А у Києві вночі гасили дві великі пожежі. Одну в промисловій зоні на видобичах, там зайнялося складське приміщення. Згодом вогонь перекинувся на 4-поверхову офісну будівлю. З полум'ям боролися 63 пожежники, залучили 14 одиниць техніки. І в цей же час на іншому боці Києва, у Деснянському районі, горіли дві автоцистерни з пальним. Жертв і потерпілих в обох випадках немає. До подій на Донбасі. Минулої доби там був поранений український військовий. Бойовики 15 разів порушили режим тиші. Накривали вогнем із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожі атаки потрапили оборонці Новогнатівки, Водяного і Лебединського. Неспокійно було поблизу Кримського та Новгородського. З передової репортаж Руслана Сміщука. Передові армійські укріплення неподалік від окупованої Горлівки. Звідси до бойовиків менше кілометра. Тут ворог проти наших бійців застосовує важке озброєння. Пулемети, ПКМи, РПК, може бути, АГС, тобто 120-й калібр, Васильки, це міномет. Ну і все. Автомати тут не достають з позиції на позицію. Працюють і ворожі снайпери. Є снайпера самоучки, які просто, можна так сказати, лякають нас, не дають там спокійно пересуватись по позиціям. А є снайпера, в них вже такі більш досвідчені, з хорошим оптичним прицілом, нічним оптичним прицілом. На цих позиціях воює досить багато людей з Донбасу. Деяких, як у піхотинця Влада, рідне місто зараз окуповане. Я сам з Донецька, мій город окупований. І, собственно, це саме головна мотивація, щоб більше такого не повторилось, і мій город був свободен. Поки що армійці продовжують укріплювати ці позиції. З Донецької області Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Олег Зубов, телеканал Інтер. Від сьогодні контрольно-пропускний пункт Каланчак на межі з анексованим Кримом закритий для проїзду транспорту. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. На КПП почали ремонт. Усі автомобілі спрямовують через пункти пропуску Чаплинка і Чонгар. Володимир Зеленський сьогодні вирушає до Нью-Йорка. Він візьме участь у засіданні Генасамблеї ООН, зустрінеться з Дональдом Трампом та іншими світовими лідерами. А також поспілкується з українською громадою у Сполучених Штатах, керівниками місцевих єврейських організацій та бізнесменами. Білий дім розгляне можливість оприлюднення стенограми телефонної розмови Трампа із Зеленським. Про це заявив президент США під час спілкування з журналістами у Г'юстоні. Нагадаю, скандал розгорівся після того, як стало відомо про доповідну записку працівника розвідки США.
У ній зазначено, що американський очільник начебто пообіцяв щось іноземному лідеру, керуючись власними політичними інтересами. У ЗМІ пропустили, що йдеться саме про розмову із Зеленським 25 липня, під час якої Трамп міг наполягати на розслідуванні в Україні дій Джо Байдена, колишнього віцепрезидента США, а нині суперника на майбутніх виборах. Минулого тижня конгресмени Сполучених Штатів звернулися до адміністрації Трампа з вимогою надати стенограми його розмови із Зеленським. Говорили переважно про корупцію, про те, що ми у США не хочемо, аби громадяни на кшталт колишнього віцепрезидента Байдена та його сина займалися корупцією в Україні. А цей інформатор, хто б він не був, що розповів про нашу розмову, так не можна чинити щодо президента Сполучених Штатів. З представниками Ірану в рамках сесії Генасамблеї ООН Дональд Трамп зустрічатися не буде. Про це він заявив перед вильотом до Нью-Йорка. Цьогорічне зібрання світових лідерів проходить на тлі резонансу від обстрілів нафтопереробних об'єктів у Саудівській Аравії 14 вересня. І хоча відповідальність за це взяли на себе єменські хусити, в Ар-Ріяді і Вашингтоні впевнені, за атаками стоїть Тегеран. Минулого тижня Пентагон заявив, що спорядить до Саудівської Аравії військовий контингент, а Трамп пригрозив новими санкціями проти Ірану. У Тегерані усі звинувачення відкидають і своєю чергою обіцяють знищити будь-кого, хто наважиться напасти на країну. Російських спортсменів можуть не допустити до участі у літній олімпіаді в Токіо у 2020 році. Свою доповідь щодо роботи Московської антидопінгової лабораторії представить сьогодні у Токіо Всесвітня антидопінгова агенція. За даними Daily Telegraph, там впевнені, що протягом останніх півтора року федерація маніпулювала результатами аналізів і таким чином намагалась приховати системне вживання заборонених речовин своїми спортсменами. Остаточне рішення щодо участі росіян в Олімпіаді ухвалять протягом 2 місяців. Сутичками з поліцією завершився черговий день протестів у Гонконгу. Мітингарі заблокували кілька залізничних станцій метро, потрощили шибки, поповертали урни. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Частина протестувальників розмістилася в одному з торговельних центрів. Акції непокору у Гонконгу не вщухають уже 3 місяці. Мітингарі вимагають відставки глави місцевої адміністрації і покарання поліції за надмірну жорстокість. Ми хочемо, щоб влада почула нас і сподіваємося, до нашого протесту приєднаються і інші люди. Ми можемо висловити незгоду з діями уряду і в мирний, і в активний способи. Хочемо, аби вони зрештою припинили ігнорувати наші вимоги. Понад 100 людей постраждали внаслідок землетрусу в Албанії. Найбільше трусунуло столицю Тірану і портове місто Дуррес. Близько 600 будівель пошкоджені. У західних і центральних районах виникли проблеми з енерго- та водопостачанням. Магнітуда підземних поштовхів становила 5,8. За оцінками сейсмологів, це найпотужніший в країні землетрус за останні 30 років. А Японією пронісся тайфун Тапа. 3 людини загинули, ще одна зникла безвісти, і ще 30 травмовані. Серед померлих 2 серферів, їх змило у відкрите море. Найбільше стихія вдарила по островах Окінава та Кюсю. Там без електрики залишилося близько 60 тисяч будинків. Скасовані майже 500 авіарейсів. Жителів закликають утриматися від подорожей і пересидіти негоду вдома. Жалоба за льодовиком. Швейцарці влаштували екологічну акцію. Кількадесят людей пройшли альпійським узгір'ям, де колись лежала вікова крижана шапка. За словами активістів, так вони вшанували пам'ять місцевої екосистеми, що стала жертвою глобального потепління. Гігантська жовта качка, Гаррі Поттер і паперовий винищувач. Такі незвичайні учасники змагалися в вправності польоту на фестивалі у французьких Альпах. Хто переміг, розповість Ольга Жидецька. Невідточена спортивна майстерність, а креативність і видовищність. Ось головні критерії оцінювання виступів на традиційному повітряному фестивалі і карнавал, що відбувся у французьких Альпах. Свою назву цей зліт диваків узяв від імені легендарного першопрохідця в підкуренні неба Ікара. Цьогоріч до участі в бурлескному дійстві долучилися 130 пілотів з багатьох країн. Це надзвичайне відчуття. Щоразу ми тут вже вчетверте, і нам подобається бути частиною цього божевілля.
Я сам із провінції Квебек і перетнув цілий океан, щоб дістатися сюди. Адже це найкраще місце, Мекка для параглайдеристів. Коли я тут, я щасливий і ділюся своїми емоціями з усіма. Щоправда, на відміну від ікара, у сучасних літунів сучасні крила, надлегкі, міцні та безпечні параплани. Утім, хизуються тут не вправністю у керуванні монокрилом, а яскравістю ідей та костюмів. Та оскільки учасників з міфологічним ікаром єднає любов до польотів, то вона, зрештою, і перемагає. Тут дуже весело. Я літаю цілий рік. У мене своя школа пілотів. А насправді це просто, щоб потішити глядачів. Та й самим розважитися. Ікар «Навал» скликає своїх шанувальників з 1987 року. На мальовничих гірських схилах селища Сент-Ілер цього разу їх зібралося понад 100 тисяч. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Вам не двоїться в очах. Це гасло першого фестивалю близнюків у Греції. Влаштували захід сестри власниці місцевої кав'ярні. Кажуть, завжди хотіли поспілкуватися з такими, як самі. На заклик відгукнулися 170 пар близнюків і 6 родин трійнят з різних куточків країни. Наймолодші приїхали в дитячих візочках, ну от найстаршим учасникам уже під 80. Для більшої ефектності усі гостей попросили одягтися в однакове вбрання. Неймовірно, що взагалі існує стільки близнят. Бачити так багато схожих, як дві краплі води людей різного віку, це просто дивовижно. Так зворушує. У Європі минув день без авто. У багатьох містах з'являтися на дорогах дозволено лише автівкам поліції, швидкої, таксі і громадському транспорту. Як це було у столиці Євросоюзу, Брюсселі, розкаже Олена Абрамович. Сісти, поїсти посеред дороги. Раз на рік брюссельці можуть собі це дозволити. У день без машин на вулицях міста можна побачити що завгодно. Тут не лише кафе та ресторани, а й дитячі майданчики з різноманітними майстер-класами, веломайстерні та десятки інших пересувних точок сервісу. А найширші дороги перетворюються на суцільний велотрек. В цей день дороги у власності не лише у велосипедистів. Розважаються на роликах, скейтах та самокатах. Поліція патрулює і завертає автівки, які ризикнули з'явитись на дорозі. Таксисти намагаються якось маневрувати у натовпі. Швидкість для всіх обмежена 30 кілометрів за годину. Для тих, хто залишив машини вдома, чимало розваг. Наприклад, одна з мереж готелів влаштувала безкоштовний сніданок. Ми спеціально приїхали скористатись громадським транспортом, який сьогодні безкоштовний. Із задоволенням поласували кавою та бельгійськими булками. Задарма в цей день можна також велосипед відремонтувати. На одному з найширших шосе міста розгорнули тимчасову майстерню. Діагностують проблеми і за 5-10 хвилин вирішують їх на місці. Мені полагодили гальма. Не змінювали, лише щось там підкрутили. А ще у мене злітав ланцюг і його змазували. Платити потрібно лише у тому випадку, коли виникає необхідність замінити якусь вартісну деталь. І то гроші беруть лише за саму запчастину, а не за роботу. Організувала це місцева асоціація, яка бореться за розширення велодоріжок. Ми хочемо, щоб кожна людина могла вибрати собі той вид пересування, який вона хоче, і скористатися ним без проблем. Зазвичай після нашого ремонту усі можуть знову сісти на свій велосипед і поїхати далі. Організовують і додаткові майданчики для продажу вживаних велосипедів. Активнішим стає і велопрокат. Тож навіть не готові до цього дня завжди знайдуть вихід. Тому чимало містян сприймає його не як заборону, а як свято. Ми живемо за Брюсселем і приїздимо сюди гуляти. Ми любимо кататися з дітьми у цей день. Дуже зручно. Можна подихати чистим повітрям, тому намагаємося не пропускати таку нагоду. Чим активніше віддаватимуть дороги велосипедистам, тим більше людей пересідатимуть на екологічний транспорт, постійно повторює міська влада. І день без машин – чудова цьому ілюстрація. В Брюсселі його влаштовують уже 17-й рік поспіль. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Традиційними баварськими костюмами хизувалися на параді в Мюнхені. Так відзначили другий день Октоберфесту – найбільшого у світі пивного фестивалю. Його щороку відвідують близько 6 мільйонів туристів. Деякі, щоправда, не знають міри. За два дні свята до медиків звернулися понад 500 людей із симптомами сильного сп'яніння. Навіть серед лікарів є постраждалі від рук захмелілих пацієнтів. Гулятиме Мюнхен до 6 жовтня.
Найбільший український фестиваль популярної культури «Комікон Україна» пройшов цими вихідними у столиці. З'їхалися сюди понад 30 тисяч шанувальників фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. Чим дивували, бачила Катерина Сривкова. Яскраві костюми, неймовірна атмосфера та тисячі однодумців разом. Цьогоріч на фестиваль зібралися понад 30 тисяч людей. Тож тут можна легко зустріти улюбленого героя із фільму, серіалу або комп'ютерної гри. Костюм Юліани важить майже 20 кілограмів. Дівчина усе створила сама, щоб стати максимально схожою на персонажа гри. Таке хобі називається косплей. Я косплею танка з ігри Mobile Legend. Десь кілька місяців матеріали взагалі в основному це Єва Фом. Ну ще тут труби, пластик, там купа всього всередині. Він дуже габаритний, його було важко помістити у кімнаті. А цю скульптуру лише за місяць створив хлопець, економіст за фахом. Марвелівський Грут повністю зроблений з велосипедних ланцюгів. Я їздив по всім віломастерським Києва, іскав беушні, тобто, ну, то, що вже на металом здається цепі. Насчет метрів не скажу, але поштучно, якщо взяти, около 800 штук цепі. По весу він около 600 кілограм. На фестиваль запросили й іноземних гостей. Цю модель винищувача X-Wing зі Всесвіту Зоряних війн створила команда, яка розробляла костюми для екранізації саги. Він трошки менший, але ви навряд чи це помітите. Тут є невелика хитрість. Головне – витримати правильні пропорції. Над цією моделлю працювали понад 20 людей. Привезти X-Wing в Україну було непросто, але ми хотіли порадувати фанів «Зоряних війн». І нашу роботу тут дуже тепло зустрічають. Мені все просто дуже подобається. Не знаю, як тут може щось не подобається. Тобто тут зібрано все, що зараз популярно. Всі дуже дружні, всі дуже приємні. Чудово з ким-то знайомитись, спілкуватися. Я особисто в повному захваті. Від емоцій голова йде обертом, каже Віктор. Він щороку працює ведучим на головній сцені комікону. Наша аудиторія дуже добра, у них добрі серця. Вони завжди підтримують не тільки нас, ведучих, але ще й учасників. Для мене це свято, бути на сцені і розділити з ними ці емоції. За словами організаторів, цього року фестиваль масштабніший за попередній. Десь на 30% більше площі. І, звісно, все пропорційно теж збільшилось. Цього стало більше. Підготовка до такого івенту – це, ну, скажімо так, краще починати за рік як мінімум і вже мати якісь плани. Тож підготовку до наступного комікону вже розпочали. Втім, чим саме дивуватимуть через рік, поки що тримають у таємниці. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Забіг з екстремальними перешкодами. У Києві відбулися змагання «Гонка націй». Вода, сходи, мильний розчин і холод. І це лише незначна частина того, з чим довелося зіткнутися 2000 учасників на кількакілометрових дистанціях. Усе бачили мої колеги. Підготовка, розминка та бойовий дух – саме це запорука вдалого старту, кажуть учасники «Гонки націй». Ми настроєні побіждати, ми настроєні на результат. Для нас це спорт. Движення, життя, ми від цього молодіємо, кайфуємо. Піднятися сходами, видертися на стіну під потоком води і не послизнутися після мильного проходу. Усі перешкоди для учасників – таємниця. Про них бігуни дізнаються вже під час забігу. Місце проведення організатори змінюють щороку. Цьогоріч ним став НСК «Олімпійський». Тут немає бруду. Це, напевно, одна з самих основних відмінностей. І тут дуже багато сходинок. Ми фактично задіяли майже всі сектори «Олімпійського», і відповідно учасникам необхідно буде добрих десятка-два піднятися і спуститися по сходинках. Дистанції дві – 3 та 5 кілометрів. Одні долають перешкоди поодинці, інші – командами. Кожне наступне випробування важче за попереднє. Зупинились, ви бачите, вже всі руки в мозолях, треба продовжувати. Зараз трошки відпочину, думаю, що продовжу. Це поки що найтяжче, тому що руки просто зісковзують і сил нема. Менше ніж година часу, понад 20 перешкод і, зрештою, фініш. Тут учасники вже не стримують емоцій. Я прийшла, ці мега круті, надзвичайно важкі перешкоди. Мій рісце сьогодні дозволив це зробити. Наскільки в мене всі штрафні, які були, я всі їх подолала, всі їх пройшла, і я просто в шоці, що я зараз тут стою. Мені здається, це так. Ендорфіни вирабатуються в час гонки. Там, мечта любого парня, мужчини, знаєте, участвувати в гладіаторських боях, там всяке таке. От, скажімо так, от здесь це оно, іспитання сили, волі, духа. Мокрі, втомлені, але щасливі. Після подолання останньої перешкоди, сходження на Еверест, учасників зустрічали з нагородами. Іван Нейліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер».
Розважаються і в Мукачеві. Там провели третій парад рудих. Учасники хизувалися яскравим кольором волосся, змагалися в його довжині і навіть отримували за це призи. Як минув рудий день? Дивіться далі. Сонячні промені пофарбували їхні волосся, а зайчики залишили відбитки на щічках. Так розповідають про себе дівчатка з родини Ідіарто з Мукачева. У їхній багатодітній сім'ї із вогняними шевелюрами майже всі. Треба бути чорним вороном на білому пятні, на рижому точніше. Нас любить сонечко і береже сім'я. На параді сімейству надали ще й почесне звання – родини лисичок, найрудішої сім'ї Мукачева. А ось Настя виборола перше місце в номінації «Бронзова Рапунцель». Її коси завдовжки аж 1 метр 10 сантиметрів. Стою я у 6-7 годин рано і розчісуємо 15 хвилин і чешемося 15 хвилин. Дихане багато і зате у них багато конкурсів. Цьогоріч у Мукачеві руді зібралися вже втретє. Учасники хизувалися кольором волосся, довжиною, оригінальними зачісками. Суворе журі обирало найкращих. Насправді вибирати було дуже складно, тому що було багато діток, всі гарні, всі з чудовим настроєм, всі дуже з гарними волоссями. Але все-таки ми повинні були обрати переможців. Серед учасників і діти, і дорослі. Чоловіки боролися за звання найдовшої багряної бороди. Сама краща борода. Усі гості кажуть, мати такий колір волосся від природи аж ніяк не просто, адже рудий, значить, у центрі уваги. Настя від прихильників вже не знає, де ховатися, міркуючи не перефарбуватися їй. Всі потрогають, потрогають, та всі обращають внимання. Ну, я б хотіла бути темною. Да, я очень хочу, ну, как бы хочу, потому что, но нельзя, потому что у меня волосы неровные, и это будет не очень выглядеть, как по мне. Цьогоріч позмагатися в конкурсі рудих до Мукачева приїхало півсотні учасників. Ольга Коростельова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. А Кропивницький святкував свій день народження – 265 років. Події відзначили спортивно, смачно і видовищно. Розпочали день міста із загальноміської руханки, а завершували танцями. Втім, дивіться самі. Активно, бадьоро та з усмішками на обличчях. Так розпочинають святкування Дня міста спортсмени та активні містяни в Кропивницькому. Вони біжать, їдуть на велосипедах та розминаються на загальноміській руханці. Частували гостей свята пирогом з горіховою начинкою та білковим кремом. Його вага 265 кілограмів. Саме стільки років нині святкує Кропивницький. Оздобили ж пиріг коржиками з пейзажами міста відомого місцевого художника Андрія Ліпатова. Містянам пиріг припав до смаку. Ви знаєте, дуже давно вже не приходила святкувати. Це якось більше, ну, чи як була молоденькою, скажімо. А це вивела діток, щоб вони подивилися, як у нас святкують. Ретроавтівки, мотоцикли та пожежна техніка. Загалом із півсотні експонатів презентували на центральній площі міста. До всіх можна було торкатися руками і навіть посидіти всередині. Святкували День міста всі вихідні виставками, майстер-класами, танцювальними парадами, концертами та театральними виступами. А ще для кропивничан облаштували на площі перед мерією креативну фотозону із 265 повітряних кульок. Магда Краєвяз, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Серіал «Чорнобиль» здобув одразу 3 премії «Еммі» як найкращий міні-серіал за режисуру і сценарій. Це 5-серійна драма, створена американським телеканалом HBO спільно з британською телемережею Sky і присвячена аварії на Чорнобильській АЕС. 71-ша церемонія вручення нагород американської телеакадемії відбувалася в Лос-Анджелесі. А на кінофестивалі у Польщі переміг фільм про Голодомор «Містер Джонс» спільного виробництва України, Польщі та Британії. У стрічці йдеться про валійського репортера Гарета Джонса, який у 33-му році приїхав до СРСР і розслідував події Голодомору. Він першим у західній пресі розповів про трагедію в Україні. І поки що це все. Мої колеги стежать за розвитком подій і про все розкажемо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.